Будівництво нової дороги на Салтівці, яка з'єднає вулицю Шевченка і проспект Ювілейний, ведеться на законних підставах. Земля належить місту. Перед будівництвом були зібрані всі необхідні документи. Згідно з генеральним планом Харкова, магістраль була передбачена ще у 80-х роках минулого століття. Проходить вона по незаселеним територіям, а не будували, бо не було коштів і як такого автомобільного трафіку. У міській раді пояснюють, що звести її по іншим вулицям неможливо, бо тоді доведеться не звільняти територію від тимчасових об'єктів, а викуповувати будівлі, а це збільшить вартість проєкту і створить додаткові проблеми людям. Але у активістів своя мета, із законними аргументами вона не співпадає. Тепер вони закликають мешканців приватних будинків, розташованих в районі станції метро «Київська», де саме і стартувало будівництво майбутньої магістралі, протестувати проти нової дороги, створюючи своїми діями конфлікт навколо будівництва. Кликали людей заздалегідь, та прийшло все одно небагато. А тим, хто завітав на зібрання, чітко розповідали, як поводитися. Тож після таких наполягань дехто з місцевого населення розгубився і почав перейматись доцільністю магістралі. Мені би не хотілося, звісно, цієї дороги. Що вона дасть? Говорять, що везде пробки. Є їх нету пробок. Ну, ви знаєте, у мене неоднозначне відношення, тому конкретно я не зможу, к сожалению, відповісти. Та більшість людей розуміє, що проєкт реалізується для комфорту харків'ян і вірять, що під час будівництва будуть враховані потреби мешканців прилеглих до магістралі будинків. Плюси є, розрушиться город, я не спорю, але єдине, що я переживаю, як нам тут ходити. Будуть стояти світофори, і все. А так, пускай буде, тому що пробки – це просто невыносимо, якщо добиратися з роботи. По поводу дороги мы знали еще в 80-м году, когда строился метромост. Поэтому нормальное отношение, дорога нужна, развязка нужна для Салтовки. Все нормально. Единственная у нас просьба у жителей всего района, чтобы нам сделали выезд и пешеходную дорожку, как было детям в школу идти. Мое мнение позитивное, конечно же. Я как человек современный, за рулем. Я только что видела, что там на Героев труда дорога по Шевченко творится. Это, конечно, круто. Но любые изменения наши люди боятся. Но все дело в том, что вот это вот отношение к нашему району, это как бы неправильно. Я не могу подъехать к Росту элементарно. Ну, я за рулем, я не могу туда подъехать. Моя мама не может там пройти пешком. Ну, прежде чем это делать, нужно как-то обеспечить людям какой-то комфорт. По поводу будущей дороги, значит, я вам могу сказать такую вещь. Здесь мы уже родились с мыслью, что эта дорога все равно будет. Нам объяснили, что здесь, получается, раньше планировалось 4 полосы, и с той стороны тоже 4 полосы, которые будут идти в город, а эти туда. Сейчас, получается, теплотрассу переносят туда, на ту сторону метромоста, вот, а здесь будут 6-полосную строить, одну дорогу общую. И новый мост, получается, нужно будет широкий, хотя там заложены быки, без проблем, положи плиты, и мост готов, понимаете? Вот, и я же говорю, что наши жители давно уже с этой мыслью нам объяснили, понятно, что здесь будет 4-метровая стена, звукоізолююча. У міській раді пояснюють, що в рамках проєкту передбачається також і реконструкція перехрестя в районі супермаркету «Рост» і розширення ділянки проспекту Ювілейний. Яна Біляєва, Сергій Перець, Харківські звісті.